Ну і поки всі збираються, я вам розкажу далі про Емі Кармайкл. Чим мені подобаються оці уроки? Що, в принципі, це як замальовки, знаєте, із життя. Тобто тут не абсолютно біографія йде, а як замальовки і якби з дитинства, чому вона навчилася, і потім як це вона використала в своєму житті. Добре, давайте станемо, помолимося. Господь, я дякую тобі за цей час, що ти беріг нас до цього часу. Благослови наш урок і поможи нам вчитися з нього і співати, і молитися до тебе. Амінь. Амінь. Коли Емі була маленькою, то вона щонеділі разом з мамою, з братами і сестрами ходила на зібрання в церкву. І навіть з маленького віку вона знала про те, що Христос помер за її гріхи, що вона своїм непослухом грішить перед Богом, що їй потрібно покаяння. Про це все вона знала з самого дитинства. Але вона про це просто знала. І от одного разу пройшла вже проповідь, і в церкві вони мали співати заключний псалом. І псалом називався «Ісус любить мене». Емі, коли співала, вона завжди вдумувалася в ті слова, які звучали. І раптом вона зрозуміла – Ісус любить мене. Вона зрозуміла, що їй потрібно покаятися. І вона зрозуміла про те, що жодна людина, яка має хоча б один несповіданий гріх, вона не може потрапити на небо. І прямо там, під час співу, вона схилила свою голову і молилася до Господа. Вона сказала: «Господи, прости мої гріхи, війди в моє серце, я хочу бути твоєю дитиною». І знаєте, що трапилось? Вона відчула, що Бог простив її провини. І в цей час вона зрозуміла ще один урок. Навіть маленькі діти можуть повірити в Ісуса Христа і прийняти Його, Його Спасителя. І потім, коли вона стала місіонеркою в Індії, це знання, цей урок їй дуже знадобилися. В Індії жила одна маленька дівчинка. Їй було всього 7 років і звали її Пріна, що означало «перлині очі». Ще маленькою дитиною мама продала її в храм. І вона жила серед храмових жінок, які вчили її, заставляли її поклонятися безобразному такому гидкому ідолу. Вони вчили її молитися і робити гидкі, бридкі речі, які Пріні зовсім не хотілося робити. І от одного разу, їй було всього 7 років, але вона вирішила, що їй потрібно втекти з цього храму. А храм знаходився якраз через річку навпроти, де жила Емі Кармайкл. Але дівчинка побігла до своєї мами. Вона в неї шукала захисту, але їй потрібно було пройти 18 кілометрів. І ця дорога в маленькій дівчинці зайняла цілих 3 дні. Вона прибігла до своєї мами, схопилася за неї і каже: «Мамочка, не віддавай мене храмовим жінкам, я буду дуже слухняною, тільки не віддавай мене в храм». Але мама відштовхнула свою дівчинку, і за нею прийшли храмові жінки і забрали її назад в храм. За те, що Емі зробила такий жахливий вчинок, їй потрібно було покарання. І вони розпеченим залізом припекли їй руки. Це було жахливе покарання, це було дуже боляче, що дівчинка, якій всього було 7 років, вона впала перед цим ідолом, якому вона поклонялася, і вона казала: «Господи, дай мені вмерти». А ще жінки сказали: «Якщо ти будеш не слухатися, тебе забере та іноземна жінка, бо вона ловить дітей і, мабуть, вона їх їсть». Вона помолилася, чи міг ідол їй відповісти? Звичайно, що ні, тому що це була мертва статуя, яка нічого не може ні допомогти, ні змінити. І Емі подумала: «Тю, то краще я, хай мене з'їсть та жінка, яка живе через річку». І вона знайшла слушний час і знову втекла. Вона прибігла до служниці, яка допомагала Емі, і каже: «Будь ласка, заховайте мене, проведіть мене до цієї жінки, яка ловить дітей». І яке було велике здивування Емі, коли вона вранці відкрила двері, а на порозі сиділа маленька дівчинка. Емі вона дуже сподобалась, вона її обняла, посадила до себе на коліна, і в неї була там невеличка лялька, і вона її дала. Для Пріни це було щось надзвичайне. Її обняли
і поцілували, ще й подарили ляльку, якої ніколи в житті в неї не було. І вона зрозуміла, що вона хоче залишитися цієї жінки, яка ловить дітей. Але Емі згадала урок, який вона вивчила в дитинстві, що навіть маленькі діти можуть прийняти Ісуса Христа. А серце Пріни було підготовлене. І коли Емі розказала їй про того Бога, який її дуже любить, для дівчинки, яка була позбавлена навіть материнської любові, то, звичайно, Пріна з радістю покаялась і попросила у Бога пробачення. І через деякий час ця дівчинка була вірною помічницею Емі в благовісті серед храмових дітей. Це була наступна історія, вступ до нашої історії, тому що ми сьогодні з вами будемо говорити, чи потрібно співати. От зверніть увагу, це буде віршик, який вам вивчити треба буде на наступний раз. Але ми його зараз з вами вивчимо, трошки вивчимо. Колись в таборі попався цей вірш. Для дітей він досить довгуватий, так? А щоб вивчити. А колись в дитинстві, коли тільки появилися ці відеокасети, нам хтось подарував фільм про дітей американського пастора. І у них була сімейна молитва, і вони там вчили вірші. Батько придумував мелодію, і вони вчили пісні. І от одна з пісень була це Римлянам 8:28, пам'ятаєте? All things work together for good to them that love the Lord. Це любящим Бога все содействує ко благу. От. І я подумала, треба якусь мелодію. Я нот не знаю, в общем, нічого, ні на чому не граю. І придумалась така мелодія. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, зміцнилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє. Ну і так далі. Я тіму попросила, я йому наспівала те, що в мене вийшло. Він на гітарі підбринькнув, і ми з дітьми дуже легко вивчили цей вірш, і навіть на вечірньому зібранні приймали участь з ним. Ви, які знаєте мелодію, ви теж, тобто мелодію, ноти, хто грає на якомусь інструменті, звичайно, ви теж можете так робити. Дітям так цікаво і легше завучувати. Давайте попробуємо проспівати його. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, тішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Тепер ми співаємо так. Те, що написано синім, співає цей стіл. Ви співаєте, що написано... Це взагалі-то фіолетовий, ну, який получилося. Потім наступні співають те, що жовтим, ви співаєте те, що оце, і синім співаємо всі разом. Що? Ну, а силку вже будете самі доучувати. 3-4. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Щиро дякую. Це і, ну як ви? Як ви думаєте, ми повинні...
Чому ми співаємо на уроці? Треба, тому що це наказ. Сам Бог, багато є віршів, де говорить: співайте Господу, прославляйте Його, вихваляйте Його. Це не просто хочу співаю, хочу не співаю. Це наказ. І ті, хто співає, ви молодці, тому що це благословіння і для вас, і для вашої родини, і для вашої церкви, і взагалі для всіх-всіх-всіх, хто вас оточує. Тому що спів дуже важливий. Давайте ми зараз з вами коротенько згадаємо, коли співав ізраїльський народ. Ну, які ви приклади? Да, перейшли море, да, і цей і Маріам там вийшла з бубнами, хоча цей один проповідник каже, а треба було співати тоді, почати співати, коли вони перед наріканням на Моїсея, знаєте, коли вже єгиптяни підбігали, каже, тоді, мабуть, треба було Маріам взяти бубна і щоб вони з жінками вийшли і співали. І це правильно. Ще ну, да, там закричали. Коли вони йшли на війну, співаки були спереду співали. Да, це для мене взагалі якби вражаюче. Уявіть собі, армія, сильні чоловіки зі зброєю, а попереду поставили кого? Хор. Йдуть на війну. Як правило, хор би, ну, нам логічно, де хор поставити? Ззаді. Ну, десь ззаді, да, тому що їм потрібно було. А виявляється, що цей хор – це був їхньою силою і захистом. Не був буде чути їх. Пам'ятаєте, перед тим, як Христа схопили, що вони робили з учнями? Йшли і співали. Його, Ісуса чекають муки, чекає розп'яття, а він іде і співає. Знаєте, ці моравські брати кажуть, що коли вони одне зібрання зробили, і вони на цьому зібранні заспівали близько 100 псалмів, що це було настільки велике, ну якби Дух Святий настільки там діяв, що після цього багато людей виявили бажання бути місіонерами в інших країнах. Тобто співайте, прославляйте Бога, це не тільки на уроці потрібно, а потрібно в нашому житті. Коли ми сиділи в окупації, мабуть, більше, от я зараз думаю так, більше, ніж тоді, ми, мабуть, в житті не співали. За 2 тижні ті, скільки ми співали. Тому що світла немає, це ж весна, рано темніло. І як тільки темніло, починалися сильні обстріли. І ми брали пісню Возрождення, і отак от по черзі, Тіма там сидів, грав, ми співали. По-перше, це заглушало, не так чутно було вибухи. По-друге, ми відволікалися. По-третє, ми прославляли Бога. І ми співали, поки вже ми не захрипнемо. І тоді вже всі розходилися спати. І ми спокійними йшли спати. Коли співали, під час співу ми могли там і всплакнути собі, ну, бо нам вже жалко себе. В таких обставинах ми опинилися. Але Бог давав, саме через спів, Бог давав втіху і підбадьорення. І тому, якщо у вас, ну, ви запланували час, щоб співати на уроці, але, наприклад, хопа, там якась була активність, і ви бачите, що діти не сильно так слухають, заспівайте пісню. До речі, співом дуже користувалися комуністи. Якщо подивитися історію, на всіх зборах вони багато співали. І спів об'єднує, спів якби робить людей, що вони готові йти щось робити, готові бути одним цілим. І якщо вороги Христа цим користувалися, то ми тим більше повинні це використовувати, щоб співати. І я вже свідчила, що колись, як я тільки увірувала, причепилася, оце лягаю спати, вже помолилася, почитала, лягаю спати, закриваю очі, і звучить піонерська пісня в голові. «Звійтесь кострами сінії ночі». І я не хочу її співати, вона мені не потрібна, а воно назойливо отак. І це не один раз. І я почала просто в умі собі співати. Там тоді була така пісня хороша, «Когда серце моєму появляється грусть і тоска душевної тривоги, я склоняю колені і Богу молюсь, щоб Он помагав мені дороги». І я давай
співати. Я проспіваю цю пісню, все, звітись кострами, взвились кострами, улетіли, я спокійно собі засинала, і більше воно мене не турбувало. Тобто спів – це реально сила. Це сила для духовного зростання, для духовного підбадьорення. І так, як ми чули в історії про Емі, пісні, і це є багато свідчень, коли діти, співаючи пісню, це торкалося їхніх сердець, істини, які ми їм розказуємо, вони ставали ясніші, і діти хотіли каятися, діти хотіли прийняти Ісуса Христа як своїм Спасителем. Мені 18. Хоча Бог стукав раніше, ще й з 15 років, але я все казала, Боже, ну не зараз, я ж в технікум іду поступати, ну як я там буду віруючий. Потім на слідуючий рік опять попаду на зібрання, Бог стукає, кажу, Боже, ну не зараз, мені ж на практику їхати, ну як же там будуть і дискотеки, і все, ну що мені там робити буде. Я 3 роки так з Богом торгувалася, вже 18 років здалася. Тому для мене все було нове і дивне. Так. Хто може керувати співом? На недільній школі. Кожен із вас, ви всі можете співати, можете керувати співом. Це Бог всім дає ці таланти співати. І з дітьми ви зможете співати. Я знаю, одна сестра, ну так як я не музично не освічена людина, я думаю, що в неї ж якісь проблеми зі слухом. Але це не заважало їй оркестр організовувати. Вона там тихенько десь грала на якомусь маленькому інструментику, але в неї був оцей дар організувати. Так. Ви можете організувати. Колись один брат казав, для того, щоб організувати нову церкву, мені потрібен я, як проповідник, і ще хтось, щоб керував співом. Все, 2 людей, каже, достатньо для того, щоб організувати нову церкву. Тому що він розумів, що спів – це дуже важливо. Добре, ви вчите спів, вивчаєте спів, вірніше, нову пісню. Що важливо? От особливо ті музиканти, хто регенти, що? Щоб вона простіше була. Сильно просто теж погано. Щоб та мелодія була не на 5 партій. Діти могли заспівати. Щоб їм була мелодія запам'ятаючася і їм було зручно і співати. Слова були зрозумілі всі. Щоб була доктринально правильно. Першу, звернемо увагу, щоб це була реально доктринально правильна пісня, щоб вона не суперечила. Тому що є зараз легеньких, веселеньких пісеньок дуже багато, але вони не завжди бувають, м'яко так сказати, духовно корисними. Це по-перше. Ми дивимося на текст. В першу чергу ми дивимося на текст. Тому що, запам'ятайте, наприклад, у християнстві, я не хочу умолити тих, хто грає, але для прославління Бога, для того, щоб навчити чомусь, на першому місці мають бути слова. Слова – це якби важливо. Звичайно, приємно, коли мелодія, все це підкреслює ці всі слова. І мені, наприклад, дуже подобається, якщо пісня якусь, яку я вже давним-давно знаю, а тут просто мелодія звучить. І в тебе в голові, хочеш не хочеш, ці слова звучать під прекрасну мелодію. І ти думаєш, вау, який прекрасний спів, бо всі ж ми в умі співаємо ідеально. Ви чули, да, свій спів в умі? Він же всі ноти бере. І такого голоса ще попробуй пошукай, як свій. От. І знову ж таки, в ідеалі ви маєте знати слова на пам'ять. Добре тримати мелодію. Це теж треба тренуватися, готувати. Потім
Ви маєте прочитати з дітьми ці слова і знову ж таки пояснити кожне слово. Тому що, я не пам'ятаю, казала я вам чи ні, як моя племінниця співала «Только з Ісусом мені страшна біда». Ну, тому що вона читати не вміла, як їй почулося, не «ні», а «мні». І все. І вона співала. Звичайно, що, мабуть, вона не задумувалася про це, бо вона маленька була, але нам було дивно це все слухати, наскільки їй страшно з Ісусом. До речі, якщо ви знаєте, знову ж таки, це треба пошукати додаткову інформацію, якщо ви знаєте, хто написав цей гімн, в яких обставинах, тому що, відповідно, кожна пісня, яку ми з вами співаємо, хтось її написав, хтось написав слова, хтось написав мелодію, і вповні можливо, що вони написали її під впливом якихось обставин життєвих, які траплялися в їхньому житті, щось їх до цього спонукало. Якщо ви знаєте цю історію, ви можете розказати, як би це буде заохочення дітей вивчати цю пісню. А хто ви знаєте, яких ви християнських поетів, композиторів, до речі, знаєте? Поетів Віра Кушнір. Віра Кушнір. Яна Крючковська. Яна Крючковська. До речі, у Віри Кушнір є її біографія по слідам Віри, якщо її прочитати, і перед якоюсь піснею, яку ви будете там розказати трошки про неї, про її служіння, тому що в неї життя дуже яскраве. Вона любила Бога, вона багато служила. Яна Крючковська теж в неї яскраве життя, багатогранне, різноконтинентне і, ну. Теж можна розказати, якщо ви, наприклад, близько знали Яну, знаєте Яну. І можете якусь історію з її життя розказати і вивчити потім з нею її пісню. Ну, якби, це ж прекрасно. Або, наприклад, сказати, ми зараз вам будемо вчити пісню, яку написала людина, яку я особисто знаю, з якою я за одним там столом сиділа, ми разом служіння там несли і так далі. Все, навіть багато чого не треба. Діти подумають, вау, яка у вас подруга є, класна, яка розумна. Як хтось регентом є, як ви для дорослих розучуєте? Але я вчора чула, що теж прочитували із слова, да, проговорювали. Тобто з дітьми так само. Спочатку ви заспіваєте, можливо, ви включите фон, десь є на запису красиво, щоб діти прослухали. Потім ви прочитуєте з ними слова, знову ж таки. Слова прочитуєте, кожне слово пояснили, можна в якомусь ігровому, перше слово читати, по черзі можна слова читати, можна по рядках читати, можна, це вже наскільки ваша фантазія. І потім ви кажете так, я зараз буду співати, ви зі мною співаєте всі так тихенько-тихенько, щоб ви всі чули мій голос, щоб ви всі чули мелодію, ніхто не кричить. І кожен раз, коли ви будете наступний раз співати, ви кажете, можете чуть-чуть голосніше, щоб уже діти чули свій голос, як вони співають. І таким чином, знову ж таки, так, як і золоті вірші, як і все інше, можна просто співати. А можна різні ігрові елементи додають. Я не знаю, як у вас, у мене дуже любили хлопці змагатися з дівчатами. Тоді ідеально вчать. Зараз співають хлопці, зараз співають дівчата. Ми порівнюємо, хто краще співає, хто голосніше і так далі. Ну, оцей елемент малесенький змагання, це дуже якби цікаво для них. А потім ви кажете, ви молодці, давайте всі разом заспіваємо. І вони вже тоді намагаються співати всі разом, всі класно і так далі. До речі, хто буде завтра пісню з нами розучувати, будь ласка, врахуйте оці всі моменти, що ми зараз з вами говоримо, щоб ми попробували розучити пісню так, начебто ми на недільній школі це все співаємо. Я один раз була на одних курсах, вірніше, семінар. І виходить брат і каже, ми дуже серйозно підходимо до вивчення пісень.
І ми спочатку співаємо просто ноти, нотами вчимо мелодію, а потім я тільки даю їм слова. Ну, я подумала, якби з музичної точки зору це правильно. І якщо діти, наприклад, приходять на хор, вони свідомо йдуть, вони люблять співати. Якщо це на недільній школі, я боюся, що це буде смерть співам вашим. Тому що для дітей це дуже важко, особливо діти, які не знайомі з музикою, які не знайомі з дисципліною. Їм треба зацікавити цим співом, не відбити в них бажання співати, а зацікавити, щоб їм хотілося співати, щоб їм хотілося ще більше співати. І ще таке питання. Як ви думаєте, хто має вибирати пісню? Можна прийти і сказати, діти, що ми зараз заспіваємо з вами? Ні. А якщо в них є улюблена пісня, яку вони люблять співати? Ну, якщо це, наприклад, довго вже працює з дітьми? Добре, ти приходиш і кажеш, так, зараз ми з вами співаємо вашу улюблену пісню. Так. Якщо ти запитаєш, яка ваша улюблена пісня, зараз вийде, наприклад, 20 дітей, буде 15 варіантів улюбленої пісні. Ти точно знаєш, що вони її люблять? Так, ти знаєш, що вони її люблять, вони її знають. Наприклад, ми в таборі, в одному таборі, ще ми в Пірному були, я тоді з групою дівчат займалася, і у нас табірна пісня була «Каждий день дарить нам тисячі чудес». Легкі слова. Мелодія прекрасна. У мене дівчата, куди б ми не йшли, вони співали цю пісню. Звичайно, я з ними співала. І звичайно, що на той момент це була наша улюблена пісня. Тому що ну, прекрасні слова, легка мелодія, легко під неї йти, легко під неї щось робити. І звичайно, що ми її співали кругом. Навіть в душі йшли, вони співали, з душа йшли, співали. Нормально. Які є питання до цього, до співу? Давай. Якщо ну, у нас так часто, що перед недільною школою у них співанка дитячого хору. І вони трошки устають від того, щоб співати. Ну, а хлопчики взагалі самі по собі такі, що... Ні. Тоді треба робити, ну, якби, відповідно, що вже тобі не потрібно якби, з ними співати особливо. Ти можеш з ними вивчити золотий вірш у вигляді співу і все. Ми були колись у Вятських Полянах в Росії, і там була сестра, вона проводила хор. І що цікаво було, діти з більшим бажанням йшли до неї на хор, ніж потім на недільну школу. Я кажу, в чому в тебе секрет? Ну, настільки золота така людина була, настільки могла знайти підхід до дітей, але вона реально ретельно готувалася. І в неї під час хору вона і історію якусь розкаже, і зацікавить піснею. І, ну, тобто вона багато працювала над тим, що вони не просто співали, а вона якісь завдання їм ще давала. Тобто теж пропрацьовувала. Тому що з дітьми, ж, хто займається хором, з ними не те ж саме, що з дорослими займатися. Діти втомляються, діти, якщо ти одну партію з кимось учиш, то ти їм вона давала якесь завдання, інакше вони... У мене колись... В общем, хтось із дітей ходив на сигравки, то вони чудили конкретно. Тому що, наприклад, його партію він там швидко отіграв, все зробив, і все. А чиясь партія важка, важча, ніж його. І якби регент і вони в цей час, ну, в общем, ми розгрібали потім трошки їхню поведінку. Тому що вони навіть не туди ходили, куди треба було. Це відповідальність. Відповідальність регента, щоб ті, з ким вона зараз не займається, дати їм якесь цікаве завдання, тому що вони не будуть просто сидіти і слухати їхню партію. Це теж відповідальність. І якщо діти втомилися на твоєму, ну, на співанці, то твоє завдання – дати їм інші якісь завдання, щоб їхні голосові зв'язки відповідно. У нас, наприклад, коли був хор і була недільна школа, то ми вже ну, практично на недільній школі ми не співали, тому що вони виспівувалися. Так само і в таборі.
якщо в них є урок співів, то ми вже на біблійному уроці ми вже більше віддаємо перевагу, щоб розказати історію, зробити якісь повторення завдання, вивчити золотий вірш. Уже більше акцентується на цьому увага. А вже пісня. Але, звичайно, якщо це євангелізаційні заняття, де ти маєш і співати, і все робити, то оце якби ці методи і дії. Але я ж кажу, для тих, хто веде хор, для вас більший виклик, тому що вам потрібно бути і швець, і жнець, і на дуді грець. Ще якісь є питаннячка? Що ми маємо по часу? Ще є час, хорошо. Давайте зараз ми з вами, перш ніж перейдемо до молитви на уроці, розглянемо, згадаємо, вірніше, чи є якісь накази нам молитися, які історії підбадьорюють нас до молитви в Біблії. Так, біблійні історії. Даниїл молився. У Рові він молився? Ісус ночами проводив. І дивіться, перед прийняттям важливих рішень він молився. І я хочу зараз, перш ніж ми перейдемо, як молитися безпосередньо на уроці, щоб ми розглянули одну жінку. Ну, нам же жінка ближче, так? Бо Христос молився. Що? Анна, тільки яка? Так. Знаєш, як казали це? Хто таке Содом і Гоморра? Каже, чоловік і жінка. Так що? Каже, склероз – це завжди хорошо, бо кожен день новості. Так оце і в мене зараз. Десь поклала і не пам'ятаю, куди я його поклала. Особливо в цьому, в комп'ютері. Я вам хочу коротенько розказати урок про Анну з Євангелія, з якого? Від? Про Анну, яка в храмі молилася. Да, це єдина, де воно записано, Євангеліє від Луки. Я цей урок готувала на сестринське, тому хто був на сестринському, у вас буде повторення. От. Але ця історія, там один віршик, да, про Анну, в принципі, згадується, коли вона з Ісусом зустрілася. Але там дуже багато цікавих уроків ми можемо взяти, і в тому числі про молитву. І так, сидить один чоловік, похилого віку, сидить при дорозі, вхід в місто, і йде там сім'я. І каже, яке це місто? Варто тут залишатися жити чи ні? А він каже до них, а там, де ви жили, які люди були? Ну, ця сім'я каже, та там такі жахливі люди, ми чого й вирішили переїхати. Каже, вони ледачі, алкоголіки, крадії, сплетники, ну, в общем, всякі погані слова. Ми тому й шукаємо, де хороші люди, щоб переїхати і там жити.
Він каже: о, ні, каже, їдьте повз наше село, тут, повз наше місто. Каже, тут такі точно люди живуть. Тут через деякий час їде інша сім'я і каже: ну, які люди живуть в вашому місті? А він каже: а там, де ви жили, які люди жили? Він каже: та там такі хороші, такі добрі люди, але нам клімат не підходив, і ми шукаємо, де б нам краще пожити. Вони кажуть: о, тоді можете залишатися, тут теж добрі, хороші люди. Чому він так відповів? Тому що від нас залежить наше щастя, не від людей, які оточують. І ми читаємо зараз цю історію, яка записана в Євангелії від Луки. Давайте прочитаємо, це другий розділ. Тридцять шостий вірш. І там написана характеристика цієї жінки. Була й Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування. Вдова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. І години тієї вона надійшла і Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Пам'ятаєте, історія була така, що мама Марія із Йосипом принесли Ісус в храм, Ісуса маленького в храм. До речі, хто пам'ятає, на який день це вона зробила? На 8-й день вони обрізали Ісуса і дали йому ім'я. А в храм приносили, коли жінка за себе жертву приносила, це на 40-й день. Відповідно, ремарочка, 40 днів вони залишалися у Віфлеємі або в Єрусалимі, і тільки після цього до них прийшли мудреці, і вони відправилися потім в Єгипет. Ну, це так, попутно. Тепер переходимо до Анни. От уявіть собі, жінка, якій 84 роки. Зараз жінки 84 роки – це вже похилі жінки, похилого віку. А раніше, я думаю, що це були теж досить похилого віку. Тому що колись, по-моєму, чи Тургенєв, чи хто писав, зайшла старушка лет 46. То я думаю, що і 2000 років назад, 84 роки, це було вже прилічно. А само собою бути жінкою в ізраїльському народі – це вже було важко, тому що без чоловіка жінка була абсолютно беззахисною, тому що вважалося, що всі права, все має чоловік турбуватися про жінку, батько – про дочку. А це була вдова, якій 84 роки. Записана така молитва єврея, який кожного ранку вставав і казав: «Господи, дякую тобі, що я не жінка, не собака і не язичник». Тобто життя було нелегким просто. І мало того, що 84 роки, ще й жінка. І ще й вона вдова. І я так порахувала, якщо вона була, хай навіть якщо вона вийшла заміж там років 20, хоча, можливо, це вона і раніше вийшла заміж. І пам'ятаєте, скільки вона прожила з чоловіком? 7 років. На даний момент їй 84, то приблизно 50 з гаком років вона вже вдова. І вдова це означало в ізраїльському народі в той час, що це досить бідна людина. Уявіть собі, не було ніякої пенсії, безправна. Тобто вона не могла, можливо, її полем уже на той час і її всім маєтком розпоряджався або брат, або брат чоловіка. Тобто це реально була соціального забезпечення теж ніякого не була. Вона не могла, от неї заболіла нога, вона йде без черги, да, бо вона пенсіонерка, бо вона вдова, в неї якісь субсидії там чи ще. Нічого цього не було. Тобто вона мала сама про себе турбуватися. Жінка, 84 роки,
ще й вдова. Що, які можуть бути радості в житті? Взагалі, да, можна сказати, все. Це треба тільки заритися десь там в саму таку жалість до себе. Я ж така бідна, нещасна. І багато людей в цьому є. Вони впадають в глибоку депресію, тому що вони нікому не потрібні. Тому що всі ж хочуть, щоб про них турбувалися. І дивіться, ми нічого не згадується про дітей. Якщо вони й були, то вони з нею не жили, а можливо їх взагалі не було. Тобто, як можна сказати, по-людськи можна сказати, то дуже нещасна людина, правда? Це ж, як ви кожна себе уявляєте у 84 роки? Але ж вона завжди в церкві. Ми ще до цього дійдемо. От, що ви собі уявляєте, от які ви 84 роки? Я вважаю, що Ісус прийде, і я не стану старою. Дуже хороший варіант. Ну, як правило, я уявляю, що я не здамся. Це дуже хорошо. Як правило, ми себе уявляємо, що в нас є хоча б своя кімнатка окременька, да, де ми можемо там закритися. Уявляємо, що ми оточені там внуками, правнуками. Уявляємо, що всі на нас за порадою приходять, всім ми потрібні, що всі питають, а як оте приготувати, а допоможи в цьому. Ну, якби, да, що життя бурлить навколо нас, і ми потрібні, і ніхто не чекає, коли ж то вже ми нарешті помремо, і щоб переписали хату на нас і так далі. Якби ми думаємо, що ми будемо, ну, особливими бабусями і дідусями. До речі, ми з моєю подругою ще років з 30 почали, ми збиралися там раз в тиждень, ми молилися, і одна із наших молитв була, щоб ми були свій час радісними, всім задоволеними бабусями. До речі, про це теж треба молитися. І далі ми читаємо, що вона щодня в храмі. Як ви думаєте, чи можна у 84 роки виробити в собі звичку щодня ходити в храм? Можна. Я думаю, що у 84 роки, якщо ти до цього не ходив туди, якщо ти не... Ну, почати якусь звичку собі виробляти у 84 роки, я думаю, що це у 50 уже це важко щось придумати. Це, я так думаю, це якби моя суб'єктивна точка зору. Я думаю, що вона набагато раніше почала туди ходити. Набагато раніше вона почала якби виробляти в собі цю звичку. Тому не чекайте 84 років, щоб почати щось добре робити. Почніть це зараз. Щоб до 84 років у вас це було вже, ну, якби невід'ємна частина вашого життя. Бути в зібранні, бути в служінні. Одна дівчинка в 12 років, коли каялася, вона сказала таку фразу: «Боже, мені так, я так жалію про те, що я так пізно до тебе прийшла, мені вже 12 років». Тому я хочу, щоб ваша сьогодні молитва була. От ви почнете щось робити, займатися з дітьми, навіть якщо ви до цього не займалися. Там, почати організувати хор, організувати там оркестр чи ще що-небудь. І ви кажете: «Боже, мені так жалко, що я тільки там в 17 років це почала робити». Тобто, щоб чим пораніше. І дивіться, чим старша людина стає, тим важче їй щось почати робити. І недаром в нашій українській мові є така приказка: «Рада б душа в рай, да? Гріхи не пускають». Відповідно, що з кожним роком у нас зростають і наші. Чому важче людині покаятися, чим старіша вона? Тому що вже вага цих гріхів не пускає. І тому якби закликаю вас, як Емі, чим пораніше закликати дітей до покаяння, до посвячення себе Богу, тому що це дуже важко. Якщо хтось із вас бачив або малюнки, де приблизно був Єрусалимський храм, або був в Єрусалимі, чи легко туди, навіть на ту храмову гору, забратися? Важко. Важко.
Тому що це, по-перше, це підйом. По-друге, якби все, на даний момент, я не знаю, як раніше було, але на даний момент сама погода ізраїльська, сама оця атмосфера, це важко. Важко туди піднятися. Але їй було 84 роки, і вона піднімалась туди. До речі, що вона постійно перебувала в храмі. Коли ви бачите малюнки, коли Ісуса благословляють, як правило, там ну, типу, храм намальований, Ісуса заносять, і там Марія його, Анна його ну, благословляє і говорить. Насправді, жінки не могли навіть зайти на подвір'я храму. Відповідно, вона десь зустріла Ісуса на подвір'ї жінок. Тобто в храм навіть чоловіки не всі могли зайти. Хто, пам'ятаєте, хто міг в храм зайти? Тільки священники. Левити могли тільки на подвір'ї там щось робити. А відповідно, тобто, щоб наше було розуміння, що вона була при храмі, але не в храмі. Тобто ми могли цим подумати, слухай, ну то чого ти тут ходиш? Тобі навіть на подвір'я не можна зайти. Тобі навіть не можна побачити, що в тому храмі знаходиться. Але розумієте, суть не в цьому, суть не в будівлі. Там перебував Бог. Бог казав, я буду в цьому храмі. Навіть якщо ти будеш за кордоном, далеко-далеко, але ти в напрямку храма помолився, я тебе почую. І тому якби її тягнуло туди не просто ці величні будівлі, її вона хотіла бути в Божій присутності. Чи тягне нас в зібрання? Чи тягне нас там, де народ Божий збирається? Один брат сказав таку фразу. Що таке зрілість? Ну, що таке зрілість? Це коли не хочу, але роблю. І от я закликаю вас бути зрілими християнами. Я розумію, що в кожного із вас можуть бути такі моменти, коли не хочеться в зібрання, не хочеться бачити братів і сестер від слова зовсім. Якщо не було такого, то, можливо, буде, то не лякайтеся. Це буває так, тому що, як той казав, всі брати – це люди. Всі люди – брати, звичайно, але всі брати – це люди. От. Тому це вас не повинно лякати, але за свою гордість беремо в такий легенький кульочок, комочок і йдемо на зібрання через «не хочу». Через «вітаємося», навіть якщо… Не хочеться, але... Навіть якщо не відповідають, то тим більше. Якщо не відповідають на просто привітання, тоді підходиш і кажеш «вітаю». І якщо тоді не подає руку, тоді можна йти жалуватися пресвітеру. В усіх інших випадках, поки не підійшов, якщо отак сказав «здаля вітаю» і тобі не відповіли, ніколи не ображайтеся. Тому що людина може бути без окулярів і без лінз, і вона вас просто не побачила. Не то, що вона вас... От. Бо мені колись кажуть, вона зі мною не вітається. Я кажу, ти підійшов, протягнув руку, і вона тобі не подала руку? Ні, здаля. Також вона тебе просто могла не побачити. От, наприклад, Павло Васильович, якщо ви його зустрінете на вулиці і помахаєте, він 100% може вам не відповісти, тому що він вас просто не бачить. І все. Або може зайнятий бути своїми думками. Пам'ятаєте історію про Спержена, коли він до жінки підійшов і радий вас бачити? А вона дуже образилась на нього, що як так? Я жінка, він так. А він ну, на автоматі, він з усіма вітався і так само привітався зі своєю жінкою. Так що це є різні обставини. Переходимо до Анни далі. Які в неї було три служби? Вибачайте. Дякую.